Це село Рожичанка. Воно входить до складу Росошівської об'єднаної територіальної громади. Вона ж потрапила до всеукраїнського рейтингу найбагатших ОТГ. Тут умудрилися заробити понад 6,5 тисяч гривень на одного жителя. Та на початках довелося не солодко, адже села навколо обласного центру планували приєднати до Хмельницького, каже голова Розсошанської ОТГ. В такому форматі ОТГ нас ніхто не бачив. Ні район, ні область, ні Київ. Це наша ініціатива, а виходили ми з того, що закон, який виданий був про об'єднання, там було одне слово – добровільно. І ми цеплялись за це слово і йшли своїм шляхом. І довели свою правоту. Нині саме ця громада є реверсною, повертає гроші до держбюджету, адже заробляє на одного жителя більше, ніж встановлено нормою Кабміну. Так, у 2016-му сума склала 5854 гривні 99 копійок, а вже минулоріч – 6661 гривню і 1 копійку. Власних надходжень за 17-й тут налічили понад 33 мільйони. Більшість – це зареєстровані підприємці, всі надходження, земельні податки 100%. Також до нас сільську раду йдуть. Разом з тим, великий плюс ще є – це заправки. Нас на території вони дають непоганий дохід. І разом з тим є станція Скібнєво – це наше основне бюджетоутворююче підприємство. Із цих 33 один повернули у державну казну. Загалом експерти відзначають тенденцію – хто раніше об'єднався, більше й досвіду набрався і, відповідно, заробляє більше. Найвищі доходи проаналізували фінансисти Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування в утворених ще 2015 року ОТГ і в тих, де кількість жителів понад 5 тисяч. Найменші в нас Колебаївська, Китайгородська і Розсошанська. Але Розсошанська, при тому, при всьому, що вона має майже 5 тисяч, без кількох десятків людей, так, вона має дуже потужні власні надходження, місцеві податки, збори, так, і значний ПДФО. І тому вона в результаті на одного мешканця, оскільки в неї великий, так, бюджет, а мешканців, на які він ділиться, мало, вона має найвищу цифру доходів на одного жителя своєї громади – 6661 гривень. Найменший дохід за 2017-й отримала Китайгородська ОТГ. Трохи більше за 1100 гривень на одну людину. Тут, до речі, і заробітні плати місцевих чиновників – одні з найнижчих. Понад 8700 гривень середньомісячне нарахування. Порахували витрати на одного чиновника апарату управління для кожної громади окремо в середньому в місяць. І з'ясували, що найменше витрачається Судилківська громада – це 8100 гривень, ну там з копійками трошки більше. І найбільше це в нас Гуменці – 18 тисяч, Гвардійськ, наприклад, 15 тисяч. На це, кажуть, є причини. Часто-густо невелика громада змушена утримувати великий штат, тому що вона повинна забезпечити виконання певних функцій. Від архітектури до землі, і неважно, чи цій громаді проживає 5 тисяч жителів, чи 50, все одно функцій, набір функцій однаковий. З іншого боку, можна говорити про те, що певні громади, маючи великий штат, платять невисоку зарплату, і навпаки, маючи невеликий штат, платять більшу зарплату. І тут, мабуть, що питання досить риторичне. Що краще, мати 10 чоловік, яким платити по 5 тисяч, чи 5 чоловік, яким платити по 10? У тій таки Розсошанській ОТГ на одного чиновника припадає 238 подолян. Попри перерахунок грошей до держказни, заробітна плата далеко не найвища і становить в середньому на місяць 13 тисяч гривень. Та не в чиновниках проблема. Найгірша ситуація в освітній сфері. Вона подекуди забирає левічу частку бюджету громади. Є й такі малокомплектні школи, де один учень обходиться в 40 тисяч гривень на рік. І це тоді, як держава на одного школяра виділяє 12 тисяч. Вона не тільки забирає освітню субвенцію, яку їй призначила напряму держава, вона ще забирає значну частину власних надходжень. На соціальні програми, на безпеку їм залишаються, ну, мізер, залишається 1,5-2-3%, 6%, як в кого від власних своїх надходжень. І половина, можливо, де в когось більша половина, в когось чуть менша, витрачається на освіту. У Розсошанській ОТГ нині функціонує три школи. Дві перших, третіх ступенів і ще одна дев'ятирічка у Андріківцях. Найближчі роки ми плануємо школу не закривати, тому що фінансування є, сільська рада буде фінансувати, тому що батьки збирались, були збори, батьки дуже просять. Ми так домовились, що якщо залишиться менше 20 дітей,
нікуди не дінемося, старшокласників будемо підвозити в Росошу. У Рожичанській школі нині навчаються 200 учнів. Для них намагаються забезпечити найкращі умови навчання. Цьогоріч закупили обладнання для кабінетів хімії та фізики із субвенційних коштів, а за свої ремонтують приміщення. Другий поверх оновлено повністю, можна сказати, замінено підлогу. Була в нас дерев'яна підлога, але зараз постелили плитку. Ну і почали заміну даху, тому що після буревію дуже в нас побило шифер. Замінили повністю всі вікна по школі на металопластикові, замінили двері і на першому, і на другому поверсі. На цей рік вже мають розвиткові плани. Заплановано на слідуючий рік на ремонти Рожичанки школи 1,5 мільйона, на ремонти Рососа 1,5 мільйона і десь орієнтовно 500 тисяч на Андріківці. Грошей тут хоч і вистачає, та й роботи греблю гати. За кілька десятиліть назбиралося від ремонту зруйнованих доріг до зведення медичних установ. Нещодавно запрацювала повністю відремонтована амбулаторія у Рожичанці. Вона обслуговує майже 2700 подолян. У нас тут працюють лікар загальної практики сімейної медицини, зубний лікар, акушерка, медсестра по обслуговуванню дорослого і дитячого населення, лаборант. Є й денний стаціонар на 5 ліжок. Від початку року в ньому пролікувалися 38 пацієнтів. У планах місцевої влади будівництво ще однієї амбулаторії, щоправда, в Рососі. 20 кілометрів водогону, 7 кілометрів доріг. Цим вже можуть похвалитися у тергромаді. Ця дорога в Рожичанці, вулиця Центральна, ця збудована в 16-му році, але ми в 17-му році її продовжили. І в цьому році ми повністю вийдемо на край села. А в загальному десь в районі 8 мільйонів цього року було витрачено. І ми збудували десь близько 6,5 кілометрів. І це фактично за 2 роки існування тергромади. Незабаром до сім'ї Розсошанської ОТГ може доєднатися ще один населений пункт – село Шумівці. І з його жителями нині тривають перемовини. Наталка Бахамент, Роман Судаков, Олександр Галян. Підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».